Розділ шостий. Тобіас Грехсон показує, на що він здатний. Наступного дня в газетах було повно повідомлень про Брікстонську таємницю, як її назвали. Кожна газета вмістила детальний звіт про той випадок, а деякі на додачу надрукували про нього й передові статті. У цих матеріалах. Для мене було й трохи нової інформації. В моєму записнику ще й досі зберігається чимало газетних вирізок і виписок про той випадок, ось міст кількох із них. Daily Телеграф писала, що в історії злочинів рідко коли траплялися вбивства, вчинені за більш дивних обставин. Німецьке прізвище жертви. Відсутність будь яких мотивів, зловісний напис на стіні усе вказувало на те, що воно є справою рук з політичних емігрантів і революціонерів. В Америці чимало філій соціалістичних організацій і покійний, безперечно, порушив їхні написані закони, а тому його вистежили й убили. Невимушено згадавши таємний суд, отруту, карбонаріїв, Марію Бренвільє, теорію Дарвіна, закон Мальтуса і вбивць з Ротклівської дороги, автор на закінченні статті напучував уряд і закликав до більш пильного нагляду за іноземцями в Англії. Стандарт наголошувала на тому факті. Що подібні протизаконні неподобства звичайно трапляються при ліберальному уряді. Вони виникають через тривожний настрій мас і є наслідком ослаблення всякої влади. Небіщик був американським джентльменом і прожив у столиці кілька тижнів. Він зупинився в пансіоні мадам Шарпантьє, на торкі Терас в Кембервелі. В поїздках його супроводжував особистий секретар містер Джозеф Стенджерсон. Обидва попрощалися з хазяйкою у вівторок, четвертого дня цього місяця, і вирушили на Юстонський вокзал, як вони сказали, щоб устигнути на Ліверпульський експрес. Їх обох потім бачили на пероні. Після цього про них нічого не було відомо, поки тіло містера Дребера, як вище зазначено, не знайшли в порожньому будинку за кілька миль від вокзалу. Як він туди потрапив і як зустрів свій кінець, залишається поки що таємницею. Невідомо також, де перебуває Стенджерсон. Ми раді дізнатися, що справу ведуть. Містер Лестрит і містер Грехсон із Скотланд Ярда, і дуже сподіваємось, що ці знамениті службові особи швидко пролють світло на таємницю. Деліню ствердив, що злочин має політичний характер, деспотизм, якого дотримуються континентальні уряди, їхня ненависть до лібералізму. Прибили до наших берегів силу силену людей, які могли б зробитися нашими чудовими громадянинами, якби не були отруєні спогадами про те, чого їм довелося зазнати. Вони дотримуються в стосунках між собою суворого кодексу честі, найменше порушення якого карається смертю. Слід докласти всіх зусиль, щоб знайти Стенджерсона, секретаря, і уточнити деякі особливості звичок, убитого. Великим досягненням є те, що вдалося встановити адресу будинку, де він жив, цим треба цілком завдячувати проникливості й енергійності містера Грехсона і Скотланд-Ярда. Ми прочитали ці замітки разом під час сніданку, і вони неабияк потішили Шерлока Холмса. А я ж вам казав, хоч би що трапилося за всіх обставин, виграш буде за Лестридом і Грексоном. Усе залежить від того, як повернеться справа. О, ради Бога, це не має ні найменшого значення. Якщо вбивцю зловлять. То тільки завдяки їхнім зусиллям. Якщо він утече, то тільки не зважаючи на їхні зусилля. Кому пироги й млинці, а кому гулі й синяки? Хоч би що вони робили, у них завжди будуть прихильники. Дурень дурня вихваляє. Господи, а це що таке? вигукнув я, Бо в цю мить знизу, з коридора й зі сходів, долинула тупотня багатьох ніг, і почулись обурені вигуки нашої хазяйки. Загін Бейкер-Стрітської розшукної поліції, серйозно пояснив Холмс. Він ще не встиг замовкнути, як до кімнати вдерлося півдюжини таких неймовірно брудних і обшарпаних малих босяків яких моє око досі ніколи не здибувало. Струнко. гучно скомандував Холмс, і шестеро брудних шивеників вишикувались ряд, немов пошарпані статуетки. Надалі нехай приходить з рапортом один Вігінс, а ви всі чекайте на вулиці. Ну, Вігінсе, знайшли? Ні, сер, не знайшли, відповів один з хлопчаків. Я майже не сподівався, що вам пощастить, але шукайте далі, поки не знайдете. Ось вам платня. Холмс дав кожному по шилінгу. Ну, а тепер ідіть звідси, а наступного разу приходьте з кращим повідомленням. Він махнув їм рукою, і хлопчаки, немов зграйка пацюків, весело кинулися сходами вниз і за хвилину. Їхні пронизливі голоси почулися вже з вулиці. З одного такого малого торботряса часом буває більше діла, ніж з дюжини полісменів, зауважив Холмс. Саме вигляд представника влади кладе печатку на людські уста. А ці хлопчики никають скрізь і все чують, а ще вони дуже тямковиті, їм треба тільки. Організованості. То ви найняли їх для брікстонської справи? спитав я. Так, є одна деталь, яку я хочу з'ясувати. Це просто питання часу. Ого, Зараз ми почуємо щось нове про вбивство з помсти. Аго, вулицею чимчикує Грексон, і кожна риса його обличчя випромінює блаженство. А вже ж, Прямує до нас так. зупиняється ось він. Шалено задзеленчав дзвінок і за кілька секунд, перестрибуючи через три сходинки зараз до нашої вітальні, влетів білявий детектив. Любий, друже. закричав він, міцно стискаючи байдужу Холмсову руку. Поздоровте мене, я розплутав справу, і тепер усе ясно, як день. На обличчі мого компаньона, як мені здалося, промайнула тінь занепокоєння. Ви хочете сказати, що вийшли на правильний слід? спитав він. «А, на правильний слід. Ні, сер. Убивця сидить у нас під замком. його ім'я Артур Шарпантьє. Молодий лейтенант флоту і королівської величності. вигукнув Грехсон, пихато потираючи товсті долоні й випинаючи груди. Шерлок Холмс з полегшенням зітхнув і посміхнувся. Сідайте, спробуйте оцю сигару, сказав він. Страшенно корти дізнатися, як ви зуміли з цим упоратись. Вип'яте віскі з водою. Не відмовлюсь, відповів детектив. – «от те нелюдське напруження, в якому я перебував останні два дні, геть мене виснажило. Ну, напруження не стільки фізичне, як ви розумієте, скільки розумове перенапруження. Ви можете оцінити це належним чином, бо ми з вами обидва працюємо мізками. Ви надто мене переоцінюєте серйозним виглядом, заперечив Холмс. Краще послухаймо, як ви досягли таких видатних результатів. Детектив умостився в кріслі і самовдоволено запахкав сигарою. Потім він раптом. Ляснув себе постигнув і аж скорчився від сміху. Найкумедніше те, вигукнув він, що цей дурень Лестрейт, який вважає себе великим спритником, пішов по зовсім хибному сліду. Він ганяється за Стенджерсоном, секретарем, який має до цього злочину таке саме відношення, як ненароджена дитина. Немає сумніву, він його вже впіймав. Ця думка неймовірно потішила Грексона, і він мало не задихнувся від сміху. А як же ви натрапили на слід? Зараз усе вам розповім. Але, звичайно, містере Вотсона, це тільки між нами. Перша складність, яку нам довелося подолати, полягала в тому, щоб довідатися про життя містера Дребера в Америці. Дехто, може, й чекав би, поки хтось відгукнеться на оголошення або добровільно запропонує свої послуги в розумінні інформації, та Тобіос Грехсон працює в іншій манері. Пам'ятайте, капелюх, що лежав біля вбитого? Пам'ятаю, відповів Холмс. з міткою Джон Андервуд і сини Кембервел Роуд 129. Настрій у Грегсона помітно підупав. Аж ніяк не гадав, що ви її помітили, мовив він. Ви у них були? Ні. Ага, полегшено. вигукнув Грегсон. Ніколи не слід нехтувати жодним шансом, хоч би яким дрібним він здавався. Для великого розуму дрібниць не існує, повчально зауважив Холмс. Так от. Я подався до Андервуда і спитав його, чи не продавав він капелюха такого-то розміру і вигляду. Він подивився в свої книги і відразу ж знайшов той капелюх. Його було надіслано містеру Дреберу, який живе в пансіоні Шарпансьє Торкітерас. В такий спосіб я дізнався про його адресу. Спритно, дуже спритно, пробурмотів Шерлок Холмс. Потім я відвідав мадам Шарпантьє, вів далі детектив. Вона була бліда і стривожена. В кімнаті сиділа також її дочка, доречно напрочуд гарна дівчина. Очі в неї були червоні, а губи, коли я заговорив до неї, затремтіли. Це не пройшло, повз мою увагу, я зразу відчув, що тут щось не те. Вам знайоме це почуття містера Шерлока Холмса, якийсь нервовий дрож, коли виходиш на правильний слід. Чи відомо вам про таємничу смерть вашого недавнього пожильця містера Еноха Джорджа Дребера з Клівленду? спитав я Мати? Ствердно кивнула. Вона, здавалося, не могла спромогтися й на слово. Дочка раптом розридалася, і тут я майже впевнився, що жінки щось знають. У котрій годині містер Дребер вирушив від вас на вокзал, поцікавився я, о восьмій. Відповіла мати, судорожно ковтнувши повітря, щоб угамувати хвилювання. Його секретар, містер Стенджерсон, сказав, що є два поїзди один о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин, і другий об одинадцятій. Він мав поїхати першим. І ви більше його не бачили? Жінка жахливо змінилася на обличчі, коли я поставив їй це запитання. Воно в неї зробилося якесь сіросинє. Минуло кілька секунд, поки вона здобулася на одне єдине слово ні. Вимовлене хрипло і неприродно. На мить запала мовчанка, а тоді спокійним, дзвінким голосом заговорила дочка. Мамо, сказала вона, брехня ніколи не доводить до добра. Будьмо щирими з цим джентльменом. Так, ми бачили містера Дребера ще раз. Нехай простить тебе господь. крикнула мадам Шарпантє, здійнявши руки і відкидаючись у кріслі, ти вбила свого брата. Артур захотів би, щоб ми говорили правду, твердо відказала дівчина. Вам тепер краще розповісти мені про все, порадив я, напівзізнання. Гірше, ніж заперечення своєї провини. Крім того, вам тепер відомо, як багато знаємо ми. Нехай це буде на твоєму сумлінні, Алісо. вигукнула її мати і повернулася до мене. Я розповім вам усе, сер. Не думайте, ніби моє хвилювання за сина викликано страхом, що його вважатимуть причетним до цього страхітливого вбивства. Він абсолютно ні в чому не винен. Проте мене бережах, що у ваших очах і в очах інших людей він може бути безпідставно скомпроментований, а втім це також. Абсолютно неможливо підтвердження цьому, його бездогана репутація, рід занять і все попереднє життя. Найкращий для вас вихід розповісти все, як є, відповів я. Запевняю вас, якщо ваш син не винен, гірше йому від цього не буде. Аліса, будь ласка, залиши нас самих, сказала мати, і дочка вийшла. Так от сер. Вела вона далі. Я збиралася нічого вам не казати, але моя дочка почала це робити, і тепер я не маю іншого виходу. І коли я вже вирішила говорити, то не промену жодної дрібниці. Дуже розумно, з вашого боку, погодився я. Містер Дребер, жив у нас майже. Три тижні він і його секретар містер Стенджерсон подорожували по Європі. На всіх їхніх валізах я помітила наклейку Копенгаген, а це означає, що перед Лондоном вони зупинялися в тому місці. Стенджерсон був спокійним, стриманим чоловіком, але хазяїн, на жаль, виявився його цілковитою протилежністю. Звички в нього були брутальні, манери хамські. В перший же вечір після приїзду він напився і, взагалі, якщо казати правду, після дванадцятої години дня він ніколи не бував тверезий. Забувши всякий сором, нахабно чіплявся до покоївок, а найгірше те, що він швидко почав поводитися так само із моєю дочкою Алісою. Не раз казав їй такі речі, які вона, дівчина цнотлива, на щастя, не могла навіть зрозуміти. Одного разу він буквально схопив її і почав обнімати цей обурливий випадок, вивів з рівноваги навіть його секретаря, і той дорікнув своєму хазяїну за негідну поведінку. Але чому ви терпіли все це, поцікавився я. Адже ви могли. Здихатися своїх пожильців будь-якої хвилини? Від цього природного запитання місіс Шарпантьє знітилась і почервоніла. Боже, як мені хотілося відмовити їм того ж дня, коли вони приїхали, сказала вона, але спокуса була надто велика. Вони платили по фунту в день кожний. Чотирнадцять фунтів на тиждень, і це під час мертвого сезону. Я вдова, а мій син, який служить на флоті, обходиться мені дуже дорого. Хотілось як краще. Проте випадок з дочкою це було вже занадто, і я попросила його вибратися з пансіону. Ось чому він виїхав. А що було далі? У мене аж на серці полегшало, коли він поїхав. Мій син зараз дома, він у відпустці. Але я нічого цього йому не розповіла, бо стримуватись він не вміє і дуже любить свою сестру. Коли я зачинила за обома пожильцями двері, у мене наче гора серця звалилася. Та леле. Не минуло й години, як почувся дзвінок. І мені сказали, що містер Дребер повернувся. Він був дуже збуджений і, очевидно, п'яніший, ніж будь коли. Він вдерся в кімнату, де я сиділа з дочкою, буркнув щось нерозбірливе, проте, ніби спізнився на поїзд, а тоді обернувся до Аліси і ось так, просто в моїй присутності, запропонував їй тікати з ним. Ви вже повнолітня, сказав він, і немає закону, який би забороняв вам це. Грошей у мене більше, ніж досить, не звертайте уваги на оцю ось стару. І їдьмо разом негайно. Ви житимете, як принцеса. Бідненька Аліса перелякалась і аж відсахнулась від нього, але він схопив її за руку і почав був тягти до дверей. Я скрикнула, і в цю мить до кімнати ввійшов мій син Артур. Що було далі, не знаю. Я чула лайку й невиразний шум бійки. Я була така налякана, що не наважувалася підвести голову, а коли підвела, то побачила, що Артур стоїть у дверях з палицею в руках і сміється. Думаю, що цей красунчик більше нас не турбуватиме, сказав він, треба піти за ним, подивитися, що він буде робити далі. З цими словами Артур узяв свій капелюх і вийшов на вулицю. А наступного ранку ми почули про загадкову смерть містера Дребера. Ці свідчення міс Шарпантьє вимовлялись з багатьма зітханнями й паузами. Іноді вона говорила так тихо, що я на силу розбирав слова, проте я застенографував усе нею сказане, щоб у майбутньому виключити можливість помилки. Ну, просто дуже цікаво, сказав Холмс, позіхнувши. А що було потім, коли місіс Шарпантьє замовкла, Вів далі детектив, я зрозумів, що вся справа залежить від однієї єдиної деталі. Дивлячись на неї пильним поглядом, а цей мій погляд завжди безвідмовно діяв на жінок, я спитав о котрій годині повернувся її син? Я не знаю, відповіла вона. Не знаєте? Ні. У нього свій ключ. І він відчинив двері сам. Після того, як ви лягли спати? Так. А коли ви лягаєте? Близько одинадцятої. Отже ваш син був відсутній не менш двох годин? Так. Можливо, чотири або п'ять. Можливо. Що ж він робив протягом цього часу? Я не знаю, відповіла вона і так зблідла. Що ж, губи в неї побіліли? Звичайно, після цього подальші розмови були ні до чого. Я довідався, де перебуває лейтенант Шарпантє, взяв з собою двох полісменів і заарештував його. Коли я поклав руку йому на плече і звелів спокійно йти за нами, він нахабно спитав ви, мабуть, заарештовуєте мене? За причетність до вбивства того негідника дребера, а ми нічого йому про вбивство не говорили, тому його слова викликають крайню підозру. Ще пак, згодився Холмс. При ньому була й палиця, з якої він, як сказала мати, пішов слідом за дребером. Товста дубова ломака. Що ж ви про все це? Думаєте? Ну, я думаю, що він дійшов за дребером аж до Брікстон Роуд. Там між ними знов спалахнула сварка, під час якої дребер дістав удар палицею, скоріше за все, у здухвину, що й стало причиною смерті, не залишивши на тілі ніяких слідів. Був темний вечір, лив дощ. Навколо нікого не було, отож шарпантя затягнув свою жертву в порожній будинок, а що стосується свічки, крові, напису на стіні й обручки, то все це хитрощі, щоб збити поліцію зі сліду. Браво. підбадьорливо вигукнув Холмс. Ви, Грексоне, справді робите великі успіхи. З вас іще будуть люди. Я теж сподіваюсь, що впорався вправно, самовдоволено мовив детектив. Молодик з власного бажання зробив заяву, твердячи, що після того, як він трохи пройшов слідом за дребером, той помітив його і сів у кеп, щоб зникнути, а повертаючись додому, нібито зустрів давнього товариша по плаванню і довго гуляв з ним по місту. Проте, коли шарпантія спитали, де живе той товариш, він не зміг дати задовільної відповіді. Я вважаю, все збігається напрочу точно. Але мені стає смішно, коли я думаю про Лестрида, який рвонув по хибному сліду, боюсь, він небагато знайде. Ібо. А ось і він сам власною персоною. Справді це був Лестрейд, який піднявся сходами, поки ми розмовляли, і тепер увійшов до кімнати. Проте самовпевнена манера поводитись чи пористість в одязі, такі для нього звичайні, цього разу кудись поділися. Обличчя його було схвильоване й стривожене, а одяг втратив охайність. Очевидно, він прийшов з наміром. Порадитися із Шерлоком Холмсом, бо явно знітився і розсердився, побачивши свого колегу. Він стояв посеред кімнати, нервово крутячи в руках капелюх і не знаючи, що робити. Це найнечуваніший випадок, мовив нарешті він, ну просто незбагненна справа. «А, ви теж такої думки, містере Лестер Тріумфально вигукнув Грехсон. Я знав, що ви дійдете цього висновку. Ну як вам пощастило знайти секретаря містера Джозефа Стенджерсона? Секретаря містера Стенджерсона, похмуро мовив Лестрит, було вбито в готелі Холідей сьогодні вранці, близько шостої години.